Тернополі відзавтра відновлюють обов'язкове носіння масок. 15 тисяч доз вакцини від COVID-19 Pfizer привезли на Тернопільщину. Кому треба подавати документи на субсидії до управління соціальної політики? Одна з 25 в світі та двох в Україні платівок Соломії Крушельницької зберігається в музеї Тернополя. У транспорті, торгових центрах, закладах громадського харчування, закладах культури та храмах Тернопільської громади відзавтра запроваджують обов'язкове носіння масок. Таке рішення ухвалив міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, рекомендували запровадити такі зміни епідеміологи області. Це зумовлено зростанням захворюваності на COVID-19, каже Оксана Чайчук. Сьогодні на штабі було прийнято обов'язкове носіння маски в громадських місцях, це в транспорті, в торгових центрах, в місцях скупчення населення. Це правильно, тому що ми бачимо ріст захворюваності на протязі подовже 10 тижнів. Рекомендації постанови 1236, вони не відмінялися, вони діють, тому що урядом прийнято рішення про продовження карантину до кінця року. Тому ті обмеження, які озвучені в постанові цій, вони не касувалися. Але в зв'язку з воєнним станом увага людей переключилася зовсім на інші проблеми, і тому ми, можливо, і тому маємо такий ріст захворюваності. Працівники шкіл можуть самостійно вирішувати, чи обов'язково носити маски дітям від 12 років. За останню добу, каже Оксана Чайчук, в області виявили 510 хворих на коронавірус. 161 підтверджено ПЛР-тестами і 349 підтверджено експрес-тестами. Що говорити про летальні випадки, то за минулу добу зареєстровано один летальний випадок. Це жінка 78 років, жителька міста Тернополя. Вона мала супутні захворювання серцево-судинні. У медзакладах Тернополя зараз від коронавірусу лікуються 59 пацієнтів, каже керівник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. З них 11 діток. Загалом з 59 хворих 33 жителі мешканців нашої громади і 26 хворих з області з підтвердженим діагнозом COVID-19. Також на амбулаторному лікуванні знаходиться 1589 пацієнтів. Всі наші лікувальні установи готові для надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. Хочу нагадати, що загалом розгорнуто 140 ліжок, в тому числі 50 ліжок для лікування діток. Також варто зазначити, що кисне забезпечення в нас присутнє в усіх закладах. В разі необхідності лікарні готові розгорнути додаткові ліжка для лікування пацієнтів з приводу COVID-19. Пік захворюваності на COVID-19 в області прогнозують на жовтень, розповіла Оксана Чайчук. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 15 тисяч доз вакцини від COVID-19 Pfizer Comirnaty привезли на Тернопільщину, розповідає регіональна координаторка вакцинації Марія Павельєва. Каже, зараз її розвозять до пунктів щеплень. Більше 15 тисяч осіб було вакциновано в серпні місяці, із них майже 13,5 вони були вакциновані вакциною Comirnaty. Вакцина ми отримали, але, скажімо так, можливо, десь залишилися якісь окремі залишки. Тобто для широкого загалу, тобто вакцини вже не було. Тому дійсно ми очікували цю партію вакцини, ми її отримали вчора. Сьогодні розпочинається розвезення з цієї вакцини до закладів охорони здоров'я. Відзавтра планують вакцинувати людей цією новою партією Comirnaty, каже Марія Павельєва. Розповідає, аби отримати щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Він повідомить, де і коли можна імунізуватися. У першу чергу щеплюватимуть медиків та військовослужбовців, а також людей старших 60 років, каже координаторка. За її словами, вакцинуватимуть за попереднім записом, аби уникнути черг. Ця вакцина використовується для проведення імунізації від COVID-19. На сьогоднішній день вона може використовуватися як для проведення перших щеплень, так і для проведення бустерних доз. Є введений в дію наказ Міністерства охорони здоров'я про проведення, наприклад, обов'язкове проведення других бустерних доз. Якщо ми знаємо, що перед тим бустерні дози можна було проводити лише людям з хронічними захворюваннями, особам старше 60 років, то на сьогодні ми говоримо про те, що бустерна доза може використовуватися всім дорослим, починаючи з 18 років. Бустерну третю дозу можна вводити через 5 місяців після першого комплексу вакцинації, розповіла Марія Павельєва. За її словами, в області є достатньо вакцини CoronaVac, якою можна щепитися як бустерною, незалежно від того, якого виробника була перша отримана вакцина. На Тернопільщині є 3 центри вакцинації – у Бережанах, Бучачі та в Теребовлі, а також 60 пунктів щеплень. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Тернополянка Неля Процик прийшла до управління соціальної політики, щоб поновити житлову субсидію для матері. Вона пенсіонерка. Ми там того року вже оформляли субсидію. Хочу знати, чи буде та субсидія того року, чи не буде. Прийшла запитатися, чи треба щось поновити, чи треба якісь документи донести. Сказали, що вона, субсидія має прийти автоматично. Автоматично перерахують житлові субсидії людям, які отримували ці виплати влітку, а також під час минулого опалювального сезону, розповіла начальниця міського відділу з надання субсидій Оксана Дендевич. Якщо в них не відбулися ніякі зміни ні в складі зареєстрованих осіб, ні в складі фактично проживаючих, якщо вони не набули право власності, не здійснювали ніякі оплати, не міняли соціальний статус, в них не мінявся, то їм ніякої інформації управління соціальної політики не потрібно надавати. Субсидії будуть продовжені і перераховані автоматично, включно по квітень 2023 року. Кроме тих, в кого була заборгованість за житлово-комунальні послуги, і в тих, які відбулися, звичайно, зміни в складі зареєстрованих осіб, то цим потрібно подати, хто ще не подав, нову заяву і декларацію. Ті, що вперше звертаються за субсидіями, потрібно, щоб вони подали заяву і декларацію. Людям, які звертаються за оформленням житлової субсидії вперше, також потрібно подати до управління соціальної політики заяву та декларацію. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб, каже Оксана Дендевич. Якщо зареєстровані по місцю проживання без реєстрації, то вони подають управління соціальної політики теж заяву і декларацію, надають підтверджуючу довідку, що вони є внутрішньо переміщені особи, і ми субсидію їм призначаємо відповідно по місцю проживання. От. А є певна частина внутрішньо переміщених осіб, які знімають житло згідно договору оренди. Теж вони мають право на призначення субсидій. Оформити житлову субсидію прийшла переселенка з Харкова Юлія Загазей. Жінка розповідає, переїхала до Тернополя з трьома дітьми. Зараз винаймають помешкання. Я прийшла оформити житлову субсидію, щоб легше було на опалювальний сезон нам. Тому що я воспитую одна, троє діток. Мені виходить платити 3200 за саму квартиру, плюс комунальні мені виходить 4200 виходить. У черзі на призначення субсидії тернополянин Володимир. Сім'я в мене велика, розхід є великий води і енергії, і так само газу відповідно до кількості членів сім'ї, тому і прийшов. Житлову субсидію розраховують індивідуально для кожного домогосподарства, розповідає Оксана Дендевич. За її словами, розмір цієї субсидії залежить від його доходу, кількості зареєстрованих осіб та загальної площі житла. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. 15 осіб звернулося до Тернопільського координаційного центру з питань зниклих безвісти, який запрацював 10 вересня, повідомив регіональний координатор цього центру Петро Гурняк. За його словами, це рідні військових, а також переселенці. Звертаються більше військових, так як їхні родичі попали вже дехто в полоні, дехто з них безвісти. І більшості військових зверталися. Але недавно був дзвіночок від одної дівчинки, яка переїхала на територію Тернопільської області, вона тут проживає тимчасово, виїхала з Херсона. Її наречений військовослужбовець попав в полон. І вона по місцю проживання звертається в Національну поліцію, написала заяву і просить про пошук зниклих безвісти. Петро Гурняк каже, у Центрі з питань зниклих безвісти працює юрист і психолог. Люди, які звертаються, можуть отримати допомогу. Ми закладаємо таку таблицю, описуємо дані, і нам якнайбільше зібрати даних про цю людину, щоб достомірно було все повне заповнене в таблиці, військовий, яка військова частина, кому він належить, де він останній раз служив, проходив зв'язки, телефонні зв'язки. І всі його прикмети, там, якщо він має якісь порізи, шрами, татуювання, ми все заносимо в таблицю. А батьки перед тим звертаються в Національну поліцію України, пишуть заяву про зникнення особи і здають тести ДНК.
Додамо, такі центри запрацювали у більшості регіонів України. Координує роботу Офіс уповноваженого зі зниклих безвісти у Києві. Люди, що втратили зв'язок з рідними через війну, можуть звертатися по допомогу безпосередньо за місцем проживання. Коли людина або відвідувач війде в вестибюль, то він побачить величезний портрет Соломії Крушельницької, який намальований невідомим художником, і, відповідно, після цього він зможе підійти до виставки і побачити безпосередні речі, які належали Соломії Крушельницькій. Завідувач відділу історії обласного краєзнавчого музею Олег Гаврилюк готує виставку до ювілею Соломії Крушельницької. В вертикальних вітринах ми розміщаємо фотографії безпосередньо Соломії Крушельницької, її батьків, відповідно, Амврозія Васильовича і Теодори Григорівни. І таким чином ще розмістили навколо фотографії Соломії Крушельницької ролі, які вона виконувала. Привертаю увагу, фотографія оригінал з 1898 року, де, відповідно, Соломія Крушельницька сфотографована разом з композитором Топольницьким і своєю сестрою Анною і учасником хору «Баян» у Бережанах. Це Соломія Крушельницька показана, це її сестра Анна, це письменник Андрій Чайковський, а це композитор Топольницький. За свою кар'єру Соломія виконала 60 ролей у 50 операх, розповідає Олег Гаврилюк. У музеї зберігається платівка, на якій записані дві її пісні. Виготовлена фірмою «Коламбія» в Америці, їх всього випущено 25 екземплярів. В Україні знаходяться два, один у Львові, один у нас, на якій записані дві пісні «Через сад виноград» і «Вівці мої вівці». У цій вітрині розміщують особисті речі Соломії. Це, зокрема, дві ручки. Одна витомна з срібла 875-ї проби з емалями перегородчатими. І друга ручка – це фірми «Паркер» 1928 року. Такими ручками фірми «Паркер» у ті часи користувалися члени королівських родин та найбагатші люди Європи, каже Олег Гаврилюк. Ці експонати передала до музею в 1963 році племінниця Крушельницької. Є також срібна прикраса Соломії з оригінальною коробкою. На ній вказаний ювелірний магазин у Варшаві. Ще дуже цікаві є ноти венеціанської пісні на музику Паула Тості і на слова Стівенсона. Відповідно, в куточку знаходиться відбиток печатки, що це з альбома Соломії Крушельницької. Тобто в неї була прямокутна печатка, і вона собі відбила, що це її особисті речі. У фондах музею зберігається одяг Соломії Крушельницької. Давня блуза Соломії Крушельницької, яка була вишита ще десь у 20-30-х роках 20-го століття, вишита на чорному тонкому шовку, оздоблена кольоровим бісером, абстрактним орнаментом. Цю блузу Соломія могла носити як до спідниці, так і до штанів, розповідає Галина Завіша. Каже, співачка була прогресивною. Вона перша українка, яка їздила за кермом власного автомобіля. Ось це фото зроблене в 20-х роках минулого століття. Соломія з родиною і друзями в італійському Віареджо. Це місто її чоловіка Чезаре Річоні. Соломія прожила там майже 30 років. Такий вигляд вілла Соломея, названа на честь співачки, має зараз. Фото зробила одна з працівниць Тернопільського краєзнавчого музею. Окрім сучасних і модних костюмів, Соломія любила український національний одяг, розповідає Галина Завіша. Це прикраса, яку вона носила на волосі. Називається силянка або гердан. Виготовляли такі силянки з дрібного бісеру, який приводили з Чехії, оздоблювали геометричним орнаментом. Саме ромби вказують на те, що він несе символічний зміст, захист та бажання добробуту. А нашитий на червону стрічку був як оберегом від злих орнаментів. На одній із фото ми бачимо, що силянка на голові Соломії дуже схожа на ту, яка зберігається у фондах нашого музею. Ще одна із фотографій показує нам, як, проживаючи уже у Віареджо, Соломія скучала за рідним краєм, і її тоді сестра прислала традиційний заліщицький стрій, у якому вона одягнулася, і відомий італійський художник намалював її портрет, і той портрет зберігався у будинку в кабінеті Соломії Крушельницької. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.